17-річний підліток не витримав критики свого дядька та вирішив аргументувати свою незгоду кулаками та ногами. Мати потерпілого розповіла, що її закривавлений 32-річний син прийшов додому після опівночі та ліг спати. Але хто його побив, не сказав. Вже за кілька годин жінка виявила його мертвим. Як з'ясувалося, потерпілий відпочивав у компанії товаришів. Серед них був його неповнолітній племінник. За столом родичі посперечалися, конфлікт продовжився по дорозі додому. Розлючений зауваженнями, юнак збив дядька з ніг. Кілька разів вдарив його ногами по голові й тулубу. Потерпілий помер від набряку мозку, закритої черепно-мозкової травми та множинних переломів ребер. Наразі йому повідомлено про підозру за частини 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Слідчі клопочуть про обрання правопорушнику запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За вчинення фігуранту загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 7 до 10 років.